Київ отримав нових чемпіонів з боксу. У клубі, що на проспекті Валерія Лобановського, відбувся традиційний чемпіонат Києва з боксу серед чоловіків до 22 років. З ким з боксерів не страшно прогулюватися Києвом у темну пору доби, бачив Роман Сагай. Загалом на чемпіонаті Києва віком до 22 років боксували півсотні учасників у 10 вагових категоріях. До фінальних двобоїв, які тривали 3 раунди по 3 хвилини, дісталися 20 боксерів. Ось ці 20 бійців і вирішували кожен у власній ваговій категорії, хто більше гідний носити звання найкращого боксера Києва. Бій дуже був складний, із-за того, що у мене на правому плечі тріщина, то я не міг робити роботи правою рукою. А так, суперник дуже хороший був, він 2000 року. Саме перейшов по мужикам. Спочивати на лаврах у київських боксерів часу не буде, адже вже у вересні збірна Києва у Херсоні представлятиме столицю на чемпіонаті України. Але до нього ще необхідно добряче підготуватися. Тож відпочинок на пляжах влітку цим хлопцям не світить. Чому так рано відбираємо? Це у нас є план підготовки. Після цього чемпіонату міста ми почнемо возити команду по серйозним міжнародним турнірам, де будуть участвувати і збірна України, і збірна інших країн. Одним з нововведень загалом усіх чемпіонатів столиці з боксу цього року стала ще одна цікава нагорода, а точніше кубок. Зокрема, на цьогорічній першості Києва серед боксерів до 22 років було визначено абсолютного чемпіона Києва, незважаючи на вагову категорію. Почесний кубок було вручено п'ятиразовому чемпіону столиці Олександру Пилипчуку. Федерация бокса города Киева учредила такой кубок. Он будет вручаться на каждом турнире, к каждым возрастам. Это юноши, юниоры, молодежь и взрослые. То есть это к лучшему боксеру Киева будет вручаться по версии Федерации города Киева. Мы, это эксклюзивный кубок, мы его заказывали, делали, дальше будем делать вот такие кубки и выявлять лучшего спортсмена, боксера турнира. Минулого року на чемпіонаті України з боксу віком до 22 років збірна Києва була однією з наймолодших на турнірі. Тим не менше, відразу троє киян нині викликаються до національної збірної, і ще троє виступають за молодіжну команду. Це у нас були Берінчик, лідер у нас, Ломаченко навіть нас боксував одне время. Ми були посильніше. Зараз, звісно, зміна поколінь, ця молодіж, яка тут боксує, вона вже достатньо опитна, але по віку ще зовсім молода. Треба ще рік-два, бо не окрепли. Роман Сагай, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».